Отримав дуже хороше враження від всіх тих військовослужбовців, солдат та командирів, з якими я сьогодні зустрічався. Цілком зрозуміло, що підрозділи дуже добре підготовлені і в них високий рівень мотивації. Між нами давно вже існує партнерство між Національною гвардією Каліфорнії та Національною гвардією України, і ми очікуємо розширювати та поглиблювати це партнерство для того, щоб ми могли співпрацювати разом. Національна гвардія України – це дуже професійно і високопідготовлений підрозділ, і я завдячую це роботі та керівництву генерала Алєрова. На даний час те, що я побачив, це дуже-дуже великий прогрес в порівнянні з тим, що я бачив у минулому році. Техніка, яка у вас вже з'явилась, вона значно допоможе Національній гвардії захищати свою країну. І, звичайно, з точки зору солдат, я теж бачу дуже велику мотивацію. Мотивація набагато збільшилась у них. Це люди, які приймали участь у бойових діях, які повернулися, які вже отримують значно оновлені зразки озброєння, техніку, і вони повертаються вже вдруге, втретє, значно більш мотивованими для захисту своєї країни. Від року в рік українська армія, українські солдати значно прогресують, вони стають більш тренованими, більш підготовленими. З мого погляду, я б не бажав зустрітися з такими підготовленими солдатами десь на полі бою. Сьогодні ми намітили, що до складу Національної гвардії України приїдуть три радника по напрямкам, які цікавлять мене особисто як командувача. Вдосконалення системи управління, індивідуальна підготовка і підготовка військовослужбовців Національної гвардії, а також складання нової системи інструкторів і сержантів. Ми розмовляли сьогодні довго, протягом декількох годин, по взаємодії наших по напрямкам підрозділів, окремо керівники навчальних підрозділів з відвідуванням як Сполучених Штатів, так і України, окремо закріпити окремі підрозділи Національної гвардії штату Каліфорнія за нашими підрозділами, які є в Україні.